Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про марихуану у медичних цілях, адже її можуть легалізувати уже найближчим часом, якщо за це проголосує Верховна Рада України. Про це зі мною поспілкується голова правління благодійної організації «Мережа 100% життя Рівне» Юрій Лазаревич, який зараз у нас на скайп-зв'язку. Вітаю вас, пане Юрій. Вітаю вас. Для того, щоб більше ввести в контекст наших глядачів, розкажу детальніше про цю ситуацію, адже йдеться саме про створення ліків на основі речовини канабісу і видачу рецептів на канабіоїди, препарати для послаблення болю. Зокрема, це, наприклад, при розладах сну чи проблемах з харчовим трактом, при онкозахворюваннях і у рамках терапії Альцгеймера, Туретта і епілепсії. І зовсім нещодавно, до речі, 28 червня цього року, президент України так само закликав депутатів Верховної Ради все ж таки легалізувати медичний канабіс, щоб допомогти українцям, цитую, «долати біль, стрес і травми війни». Також нагадаю нашим глядачам, що канабіс частково або повністю узаконений у понад 40 країн світу. Чому все ж таки, пане Юрій, потрібен нам той канабіс і чи не стане це, можливо, якоюсь навіть проблемою з марихуаною і з тим, що її будуть, як багато хто вважає, курити на кожному кроці? Дивіться, дякую, що ви піднімаєте таку важливу тему. На чому хотів би сконцентрувати нашу увагу всіх і глядачів, хто дивиться, щоб розуміли. Ліки, тобто медичний канабіс, це ті речовини, які не мають тетраканабінолу, тобто тої речовини, яка визиває ейфорію, чи тої речі, заради якої люди, які хочуть отримувати там наркотичне задоволення, і вони курять марихуану. Це зовсім не говориться про куріння там травки, як звикли про це говорити, а це ліки. І насправді в деяких країнах, ну в багатьох країнах, верніше, навіть дозволено куріння в цілях там отримання ейфорії, але в багатьох країнах прийнято рішення, де не легалізовано там куріння марихуани з тетраканабіноїдом, використовують як ліки. Та сама сусідня Польща використовує досить таки багато препаратів, виготовлених на основі марихуани, але в них не є зареєстрована недозволена марихуана, яка з містом тетраканабінолу і яка визиває цей ейфорії, те заради чого люди, які хочуть там, ну як звикли казати, там наркозалежні, або ті, хто хочуть отримати якусь ейфорію, приймають ці препарати. Це суто препарати, які знеболюють, знімають стреси, допомагають людям краще жити. Тому саме про такі препарати йде мова, і саме про реєстрацію і дозволення використовування речовин без тетраканабіноїдів або в мінімальних дозах тетраканабіноїду, де потрібно його для знеболення, ми про це говоримо. Чому потрібно? Так як ви назвали, ті люди з сімонозологіями, які ви назвали, дуже потребують цих ліків. І якщо в цивілізованому світі ці ліки приймають, людям знімає біль, покращує їхнє самопочуття, чому українці мають бути залежними, а верніше не отримувати якісної медичної допомоги? Чому зараз ще стало актуальним досить саме питання медичного канабісу? Тому що препарати з медичного канабісу або на основі канабіноїдів, вони допомагають справлятися зі стресами, з нервозністю. А ми зараз бачимо, коли у нас в Україні йде війна, досить таки гостро стоїть питання ментального здоров'я, психічного здоров'я. І ці препарати, вони допомагають заспокоїтися, не бути там, скажімо, агресивними. Більше того, скажу, є країни, і, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, військовим, які перебували в гарячих точках, де ведуться бойові дії, в них діють цілі програми, курси лікування посттравматичних речей препаратами на основі канабісу. Власне, як це буде виглядати? Ну, тобто, це буде таблетка просто із вмістом марихуани, я правильно розумію? Дивіться, це є таблетки, це є каплі, дуже багато препаратів, це такі масло, які капають декілька капелюк, наприклад, там 5 капелюк, і воно допомагає, або заспокоює, або знімає біль. І це от препарати в таких капельках. Що хочу зазначити ще раз, щоб люди розуміли.
На основі канабісу робиться багато чого, і канабіс має багато яких речовин. Саме тетраканабінол, він має вплив ейфорії, зміни підсвідомості, те, для чого люди використовують, ну там, скажімо, як звикли їх називати наркоманами або ці речі. Ці препарати не будуть взагалі містити тетраканабінол, або якщо будуть містити мінімальну дозу, яку змінювати підсвідомість людей, взагалі не будуть. Цінні зовсім інші препарати, які знеболюють і дають заспокоєння. Це канабіноїди зовсім інші, а не оцей, що я назвав тетраканабіноїд. Ваша організація насправді вже багато років бореться за саме легалізацію канабісу медичного в Україні. Чи є якісь, можливо, приблизні хоча б підрахунки того, скільки реально людей потребують таких ліків? Я, на жаль, не готовий це сказати, тому що в нас є фахівці, хто цим займається, але насправді це досить таки багато пацієнтів і пацієнтських організацій, які потребують цих ліків. Тому, я думаю, це до пару десятків тисяч людей, хто потребують. Я чув, пане Юрій, дозвольте перев'ю, я чув про цифру близько 2 мільйонів навіть українських громадян. Чи може це відповідати дійсності? Я думаю, що може. Моя думка особиста, чому цього не можна порахувати? Тому що в нас люди не дивляться, і навіть лікарі не знають, коли воно в нас не прийнято, лікарі навіть не знають, що це можна приймати в їхній практиці. Вже такі більш лікарі, хто продвинуті або консультуються там з лікарями з Європи, вони рекомендують ці препарати, але насправді офіційно і рекомендувати медичний працівник не може цей препарат, тому що він у нас не легалізований, не прийнятий і так само не зазначений в жодних протоколах. Але так як лікарі нас лікують і нам дозволено використовувати європейські протоколи, то багато вже продвинутих, так сказати, лікарів бачить, що в європейській практиці при таких нозологіях використовується цей препарат і вже чують відгуки пацієнтів, які починали лікування або проходили якісь лікування за кордоном. Вони кажуть, вам би, звісно, було б чудово приймати цей препарат, але як лікар офіційно вам цього не радив. Тому яким чином підвести підрахунок, скільки цих людей потребує, я не знаю. Це потрібно якісь фахівців МОЗу, думаю, для того, щоб визначити чітку кількість цих пацієнтів. Ви вже називали декілька прикладів таких більш нервових, напевно, так, розладів, при яких теж можуть допомогти ліки із канабісом. Це ось так, якісь депресивні стани, можливо, стреси і так далі. Водночас, наскільки я розумію, то в Україні поки що йдеться використання канабісу саме для більш таких серйозних тілесних, так би мовити, захворювань, про які я називав ось на початку, це в рамках терапії Альцгеймера, Туретта, епілепсія або при онкозахворюваннях. Чи справді цей список буде ширший? Я думаю, що його будемо розширювати, і знову таки, нам, країні, потрібно зробити перший крок. Це перший крок, він дасть війти, і це про ті нозології, що говориться, і воно рухається. Далі, я думаю, це буде розширюватися, тому що європейські країни, інші країни, вони використовують значно ширше цей препарат, і для лікування якраз і психічних розладів, і як заспокійливі препарати. Тому, я думаю, і Україна буде мати цей шлях його ширшого використання. Гаразд. Тоді, я так розумію, що десь за певний період видати рецепт на такі ліки зможе і там умовно психотерапевт або психіатр, якщо людина потребує лікування від стресу. Так, я надіюся, що це буде в нас в Україні, але першочерговим нам потрібно його легалізувати, дозволити препарати на основі канабісу, а в подальшому вже стосовно протоколів, в яких нозологіях, при яких синдромах, причому це вже буде якраз робота Міністерства охорони здоров'я, зміни протоколів і використання цього препарату. А чи є якісь вже протоколи напрацьовані? Адже, наскільки відомо, законопроект, за який має вже на найближчих засіданнях проголосувати Верховна Рада, саме урядовий. Тобто, відповідно, Міністерство охорони здоров'я безпосередньо, як профільне, швидше за все, і брало участь у його розробці. Чи є, можливо, вже ці норми, так, хвороб, для яких буде можливо використання канабіноїдних препаратів? Дивіться, стосовно законодавства, законодавство вже давно змінилося. Стосовно використання міжнародних протоколів по лікуванню, їх потрібно тільки перевести і адаптувати.
Тому, якщо в нас буде цей препарат легалізований, його можна буде використовувати в країні, вистачає досить таки короткого проміжку часу для того, щоб взяти протокол якоїсь європейської країни, перевести його і адаптувати для використання в Україні. Це не займає якогось там довгого часу і періоду, і знову ж таки законодавством дозволено навіть місцевим медичним закладам або департаментам також перекладати ці протоколи і адаптовувати для використання в цих територіальних громадах, в цих медичних закладах. Угу. І от, власне, ще інше питання, про що, напевно, можливо, українці ще не до кінця розуміють, так, от, власне, для чого ми спілкуємося, що саме медичний канабіс – це використання канабісу в особистих цілях, що теж так само дозволено у деяких країнах світу, зокрема, там, в Канаді, Іспанії, в деяких штатах Сполучених Штатів Америки. Чи є це доцільним, можливо, в нас? Чи все ж таки такі препарати потрібно приймати під наглядом лікаря? Дивіться, препарати точно не потрібно приймати під наглядом лікаря. Це призначені, ніяких передозувань, якісь ще речей від нього там не зазначено. Ну, ми досить таки багатий спектр препаратів приймаємо без нагляду лікаря. Тому тут так само не треба буде. І тут я би розділяв би дві різних речі, так як я вже називав, та сама сусідня Польща і інші країни. Вони мають дозвіл на використання препаратів з містом канабісу, але в них не легалізовано вживання там і використання канабісу, так як ви назвали, в Канаді чи в Голландії, чи ще в якихось країнах. Це дві різних речі. Угу. От, власне, все ж таки, ваша думка, чи важливий і той крок, аби було подібне використання саме для особистого споживання, як це називається? Для особистого, ну, якщо моя особиста думка, я думаю, що можна, скажу чому. Тому що дослідження, які показують і брали там найперші країни, які європейські рухалися, це якраз Нідерланди, там давно воно легалізовано, і вживання марихуани в населенні у відсотках там значно менше, ніж в країнах, в яких воно не легалізовано. Насправді це більше працює для туристичного бізнесу, а місцеві мешканці його особисто для своїх власних цілей використовують значно менше, ніж в інших країнах, де воно заборонено. Тому, коли кажуть, що якщо ми легалізуємо вживання, так як ми сьогодні вже окреслили, власних цілях, це не дає в тих країнах, де воно легалізовано, це не дає приросту наркоманії, залежності людей, ну, якісь таких негативних речей. Тому я в цьому нічого не вбачаю поганого. Знову таки, що хочу зазначити, що препарати і сам канабіс є антидепресантом. Чомусь у нас алкоголь, який є депресантом, дозволений, його можна купити в всіх країнах, і він навпаки погіршує психоемоційний стан. Досить таки багато яких там побутових злочинів скоєно саме під впливом алкоголю, що статистика стосовно прийому канабіноїдів показує, що таких речей не відбувається. Продовжу вже далі безпосередньо, напевно, про практичну сторону вже конкретно медичного канабісу, тому що в Україні, згідно цього законопроекту, який мають проголосувати ще депутати Верховної Ради України, йдеться про те, що протягом 5 років, здається, буде заборонено саме імпорт подібних препаратів, аби українські виробники налаштувалися, українські аграрії, так би мовити, виростили рослину для того, щоб її можна було спокійно переробляти. Як швидко, на вашу думку, ринок медичний, ось такий закритий виходить, якщо без імпорту, зможе адаптуватися до нового виробництва? Адже раніше в Україні таке було заборонено. Ну, я думаю, що це буде досить таки швидко, тому що є досить таки багато, ну, наскільки там я знаю і аналізував стосовно цього питання, є готові війти компанії і започатковувати цей бізнес. Тому, я думаю, за 1-2 воно буде працювати досить таки добре, але для мене, знову таки, цей закон, в якому буде дозволено нас вирощувати, робити сировину і продавати за кордон, це досить таки хороший бізнес і в плані економічному, тому що є країни, в яких дозволено, в тій самій Польщі, наприклад,
наприклад, вони використовують його, і досить багато сировини йде на експорт, що дає можливість наповнювати ВВП. Наша сировина стане в такому випадку дешевше, ну, знову таки, через ряд деяких питань, у нас там дешевша земля, дешевша робоча сила, ці всі речі дешевші, наша сировина стане, буде дешевшою, я думаю, конкурентно спроможною на ринку, що дасть можливість добре реалізовувати і піднімати наше ВВП. Щодо заходу нових виробників, ви маєте на увазі саме іноземні інвестиції, так? Тобто нові виробники. Дивіться, насправді є українські, і я там знаю українців, які мають подібний бізнес в тих країнах, де це дозволено. І вони готові такі речі відкривати, інвестувати вже в нас в країні. Зрозуміло. Я, дозвольте, зачитаю одну цитату, яку сказав Дмитро Шерембей, голова координаційної ради благодійної організації «100% життя». Він сказав наступне. Це урядовий законопроєкт, Міністерство охорони здоров'я і Кабмін його подали, комітет схвалив, суспільство під час опитувань теж більшістю голосів підтримує цю ініціативу. І тільки депутати Верховної Ради ніяк не можуть проголосувати за цей документ. Україна вже втрачає найдорожче життя своїх людей. І що довше ми чекаємо, то гіршими можуть бути наслідки для всіх. І для ветеранів, і для цивільних, і для пацієнтів з дуже важкими захворюваннями. І в мене виникло запитання, чи справді немає альтернативи ось саме таким лікам із канабісом для ось тих всіх захворювань і потреб людей, про які ми з вами говорили? Насправді немає альтернативи. Якби була альтернатива, ми би її шукали. Чому ми так багато років боремося саме за ці препарати? Я можу задати зустрічне питання. У нас досить таки багато знеболення використовується на основі опіоїдних препаратів. Опіоїдні є препарати на основі опіоїду. Що опіум є так, як, ну, я не буду називати там наркотиками, але чому їх там багато хто боїться? Наркотичними речовинами ще називають, що зовсім, ну, досить є неправильними, тому пацієнти бояться приймати. Але, на жаль, без цих препаратів знеболення зробити, коли ми там робимо операції, то ті самі зуби видаляємо, ще якісь такі прості, немає. І ми чомусь не шукаємо аналогів, ми їх дозволили, і вони досить такі чудово використовують, допомагають людям. Так само весь світ, доказова медицина, показує, що ці препарати життєво необхідні. Також ще добавлю, в нашій практиці я там зустрічав когорту пацієнтів, які, на жаль, не маючи альтернативи в домашніх умовах, виварювали і робили, так сказати, ці масла підпольно-кустарно, тому що вони не могли отримати цього знеболення, інші препарати не дають цього знеболення. Для того, щоб не терпіти біль, вони, порушуючи закон, варять в себе вдома його і надають доступ там своїм пацієнтам. То якби була альтернатива, я думаю, вони б знайшли б цю альтернативу, а не займалися таким в себе на кухні. Тому, насправді, альтернативи немає, була б альтернатива, ми б боролися за альтернативу. От, власне, про такий кухонний метод, чи стане він у зв'язку із частковим легалайзом все ж таки більш легальним? Чи це досі буде заборонено? Да. Воно навпаки не буде мати сенсу, тому що навіщо десь брати там сам матеріал, той самий канабіс рослини, його варити, воно досить такі... Так скажу, наскільки мені там розповідали, воно має запахи, це все робити, вижимати. Якщо можна буде зайти, отримати рецепт, купити його по досить таки достойній ціні і людині отримувати знеболення. Сенсу тоді таким займатися не буде зовсім ніякого. Зрозуміло. І ще про державне забезпечення. І знову ж таки, ці речі стосовно, ну, брати матеріал, з чого вирощувати, ці ферми, так називаємо, які мають відкриватися по вирощуванню, вони будуть мати чіткий контроль, чітку підзвітність, і тому десь на сторону воно не може піти нікуди, ніж використання підзвітності, використання цих препаратів. Тому, щоб воно якийсь дасть сплеск, ну, це ті самі, для того, щоб робити його кухонним шляхом, це потрібно мати якісь неофіційні, нелегальні плантації, де буде вирощуватися те, що і зараз відбувається в Україні. Але воно відбувається так, тому що на це є попит, коли війде легалізація, це якраз на це не буде сенсу і не буде попиту таким чином, і можуть зменшитися ці от нелегальні використання і вирощування того самого канабісу.
Угу. Про купівлю таких ліків за рецептом зрозуміло. Чи йдеться про все ж таки якісь державні медичні гарантії і про забезпечення такими ліками згідно програми, припустимо, там доступні ліки, наприклад? На даний момент я не чув про таку альтернативу, але я думаю, що в майбутньому ці препарати можуть входити якраз до програм доступних ліків і можуть використовуватися саме, ну, бути задіяні в цій програмі доступних ліків. А в медичних закладах, чи будуть вони так само от включені до пакету НСЗУ, тобто в рамках лікування в медичному закладі? Ну, дивіться, в пакетах НСЗУ немає якихось показань до лікування. Це є протоколи до лікування. Mm-hmm. Те, що забезпечується, це насамперед по програмі доступних ліків. Mm-hmm. Тому для того, щоб пацієнту воно стало там дешевшим або більш доступним, будуть діяти такі програми. Знову-таки, нічого тоді не буде давати заборони на місцях з територіальних громад виділяти кошти, і щоб їхні заклади закуповували для їхніх пацієнтів ці препарати. На даний момент законодавство дає можливість, тільки потрібно препарати, які в нас зареєстровані і які є в протоколах, окремо визначати медичним закладам або місцевим територіальним громадам і закуповувати препарати. Так само це дасть можливість цим територіальним громадам або медичним закладам, так як і будь-які інші препарати, закуповувати за власні кошти і надавати безкоштовно це для пацієнтів, які потребують. Угу. Ще одне питання, це для використання в медичних цілях. І ось тут, зокрема, в документі йдеться обмеження щодо дозволеного вмісту ось цієї безпосередньо діючої, так би мовити, одумарнюючої, так, речовини, тобто яка наркотичної, так, безпосередньо є. То ось для промислових цілей це не вище 0,3%, а ось вже для медичних препаратів можна вище 0,3%. В чому тут різниця і, ну, тобто, як це буде відрізнятися на практиці? Ну, по кожному препарату буде йти якраз питання до цього контролю, скільки міститься тетраканабіноїду. Не медичного, там, не знаю, хто там був в Польщі, там, от я беру чого найближче, там, Польщу, куди наших найбільше їздили, я там неодноразово був, і там можна побачити отакі магазинчики, десь такими емблемками, малюночки, оці листочки в канабісу, і там якраз препарати продаються, і вони там не йдуть як медичного призначення, не потрібно рецептів, не потрібно нічого, можеш, прийшов, купив, там є такі курильні капсульки, є просто валійці, і воно продається якраз у цей міст, де менше 0,3, в них так само менше цього, тому що воно не дає такої дії, його просто собі продають, людина собі прийшла, купила, там є для заспокійливого, для кращого сна, воно використовується просто без рецептів. Але, так як ви назвали, при деяких нозологіях, не маючи вмісту цього тетраканабіноїду, він не буде мати такої дії. Тому в медичному напрямку тоді потрібно буде рецепт лікаря, по таких, як і в нас, продають там інші препарати рецептурні. І це буде саме для медичного напрямку, їх можна буде купувати лише в закладах, які мають на це право ліцензію збуту. Гаразд, але ось так, як ви кажете, наприклад, у Польщі, якщо ця концентрація менше 0,3%, чи так само вона буде в нас доступна, ось так, як ви розповіли щойно? Я думаю, що буде. Зрозуміло. І ще на сам кінець безпосередньо повернуся до питання серйозності все ж таки. Декілька хвороб я називав. Які приклади, можливо, із вашої діяльності, з діяльності вашої організації, можливо, людей, які перебували на подібному лікуванні за кордоном, в чому найбільше допомагає ось так ось ці препарати із канабісом? Ну, дивіться, саме перше те, що допомагає, це знеболення. І насправді ми багато, і наша організація робила такі історії, і не раз, коли робили ми акції біля Верховної Ради, біля Кабінету міністрів стосовно легалізації цих препаратів, де живі історії приходили, розповідали, де вони за кордоном отримували це лікування, і воно їм допомагало, знеболювало. Знову-таки приходили живі історії, це є описані і надані дуже багато таких історій, коли люди, так сказати, контрабасом привозять, ризикуючи там потрапити під там під дію наших нормативних там кримінальних, можуть притягувати. Вони їх закуповують для того, щоб їхні близькі люди вони все-таки могли мати знеболення.
при досить чудові відгуки, коли приїзд з Гельмарія або при судинних, не можу точно сказати, як воно правильно, про судинних таких речах, люди приймали ці препарати, і воно їм допомагало, на якийсь час знімало, люди не відчували біль, і вони кажуть, це дійсно чудові препарати, але, на жаль, це наше законодавство не дає можливості користуватися саме цими препаратами. При лікуванні онкології багато хто, якщо ми знаємо, їздять лікуватися за кордон, це Ізраїль, Туреччина, і під час лікування там, після операції, для них призначають препарати на основі якраз канабісу. На жаль, повертаючись в Україну після цих операцій, коли вони не можуть продовжити це лікування і знімати ці знеболення завдяки цим препаратам, тому що в нас воно не дозволено. І вони також задають ці питання, коли ж ми можемо отримувати хороше, якісне європейське лікування. Угу. Ми з вами в першу чергу говоримо про покращення якості життя для людей, які потребують зняття болі або лікування від стресу і таке іншого, але не можу не запитати про все ж таки звикання до канабісу. Чи є воно доведеним, чи навпаки від цього можна легко відмовитися, наприклад, після того, коли онкозахворювання було подолано, адже традиційне лікування, онколікування ніхто при цьому не відміняє? Звикання немає, такої ніде не бачив статистики, щоб можна було, щоб було звикання до цих препаратів. Знову таки, можливо, саме до речовини там тетраканабінол, які говорять, що в нас не буде в мінімальних дозах використовуватися, до нього також досить таки, немає звикання, і люди досить таки нормально потім, коли проходять оці синдроми, коли потрібно препарати, ці препарати приймати для якісного життя, вони відмовляють від цих препаратів. Також скажу ще раз той приклад, що я називав. В Сполучених Штатах Америки є курси, піврічні курси для людей, які повертаються. Тому я думаю, якби цей препарат визивав звикання, його би не було в рекомендаціях, не було би в протоколах лікування посттравматичних синдромів для людей, які приймають участь у військових діях. І вже останнє питання, оскільки ви вже самі навіть говорили про те, що часто брали участь в акціях, зокрема і під Верховною Радою, і власне саме від депутатів Верховної Ради залежить те, чи зможуть люди отримати лікування за допомогою канабіноїдів чи ні. Чи можливо знаєте приблизну дату, приблизний час, коли все ж таки цей законопроект буде повністю прийнято, проголосовано або принаймні винесено на голосування? На жаль, я не знаю, але надіюся, що це десь має бути на найближчих засіданнях Верховної Ради. І насправді ця історія мене трішки насторожує, тому що вже неодноразово, і останній раз, коли виносився цей законопроект Верховну Раду, і на той момент президент підтримував, точно знаю, що Арахамія теж підтримував і заявляли це в ефірах телебачення, але, на жаль, потрібної кількості голосів депутатів не назбиралося. Тому особисто я і пацієнти, які потребують цього лікування, досить такі з настороженням ми відносимося до цього питання і надіємося, що, вже була така ситуація, коли і президент підтримував, і більшості підтримував голова, але, на жаль, не назбиралося голосів. Чому так відбувається, на мою думку, тому що є інші лобісти, є хтось, хто перекручує і не розуміється в цьому питанні, кому слово канабіс – це як ганчірочка якась червоненька. І тому в нас є острах, що все-таки не знайдеться потрібної кількості голосів. Хоча, насправді, так як я спостерігаю за Верховною Радою, ті речі, які дійсно дуже сильно хоче президент, зазвичай приймаються без проблем. Тому надіюся, що це був виступ президента і звернення не якесь, знову-таки, популістичне, а дійсно це є його бажання, його переконання щодо необхідності підтримання цього законопроекту. Зрозуміло. Я дякую вам, що відповіли на всі мої запитання, що стосуються легалізації канабісу в Україні, і сподіваюся, що справді ті пацієнти, які потребують подібного лікування, вже зовсім незабаром зможуть це абсолютно легально отримати в Україні. Так, я вам зі своєї сторони дякую для вас, що ви відкриваєте, піднімаєте таку важливу тему і що є можливість людям все-таки пояснити різницю між цим
дворовим або марихуаною, ту, що приймають для ейфорії, для кайфу, і важливістю, ну, це різниця медичного канабісу, який потрібен для покращення життя людей, для знеболення і зняття досить таки багатьох симптоматів. Дякую і до зустрічі. Сподіваюся, згодом вже, можливо, будемо обговорювати інші питання, а це буде вирішено. Дякую. Спасибі і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.